Допоки у старших свято і відповідальні виступи, менші вихованці Великодеркальського дитсадка граються і радо розповідають про свій садок. В садочок любиш ходити? Так. Да. А чого? Щоб вчитися. А чого ти вже навчився в садочку? Гратися гарно. А як ви граєте? З чим ви граєте? І ружками. Цікаво в дитсадку тут гратися? Да. А ще, крім того, що граєтесь, то ще що? Ладять. Гаюємо ще. Ліпимо. Із 1 вересня ходити у дитсадок у Великих Дедеркалах може пощастити не всім. У нас дві групи дошкільних, в кожній групі по 26 дітей. Цього року ми 22 дітей випустили із дитячого садочка. Підуть до школи, решта лишаються, але дуже є багато бажаючих потрапити в наш дошкільний заклад. Сувати тісніше ліжечка у спальнях вже немає куди. Приміщення Великодедеркальського дитсадка замале, аби прийняти всіх охочих. Цю проблему вже намагались розв'язати понад 20 років тому. Новий корпус дитсадка на 150 місць почали зводити на початку 90-х років минулого століття. У 1993-му фінансування з державного бюджету припинили і будівництво зупинилось. Стоятиме так ця недобудова, схоже, і далі. Немає перспективи на сьогоднішній день на рівні районному і на рівні обласному щодо закінчення добудови цього дошкільного закладу. Обіцяти Івану Федоровичу, сільському голові, що ми приймемо активну участь в добудові того приміщення, ми не можемо. Наш районний бюджет дозволяє нам сьогодні фінансувати заробітну плату і енергоносії. Все інше – це десь спонсорські кошти, ми десь в пошуках тих спонсорів. Як вийти із ситуації нестачі місць у дитсадку Великих Дедеркал, думаю, давно. Виходів, каже сільський голова, є кілька. Так, близько 10 дітей може прийняти дитсадок у сусідньому селі, та батьки на це не дуже погоджуються. Сусіднє село – це 1,5 кілометра, Вовківці, але це трошки і траса нема, тому що якщо з малих Дедеркал сюди діти доїжджають, то тут і автобуси, і це все по трасі, то діти сюди доїжджають. А там трошки збоку, і воно не зовсім зручно. Глобальніший вихід із ситуації пропонує районна і обласна влада. Це створення на базі загальноосвітньої школи у Великих Дедеркалах навчально-виховного комплексу, до якого увійшов би і дитсадок. Там, кажуть, і місця для всіх до шкільнят вистачило б, і умови були б кращими. Я думаю, що тут перспектива є хороша, і перспектива в тому числі і фінансова. Адже навчально-виховні комплекси, коли школа середня і до неї приєднано дошкільний навчальний заклад, знаходяться на районному бюджеті. Це дає можливість виділити більш, скажімо так, крупну суму коштів, порівняно з тим, що може собі дозволити на утримання матеріально-технічної бази сільська громада. І я думаю, що таку пропозицію треба розглядати доволі серйозно, що воно для цього садка могло би стати таким доброю підтримкою. Дитсадок – це добре, кажуть у районі, так і має бути. Колись. А поки нема грошей, аби дотувати сільські ради, на утриманні яких і перебувають дитсадки, у Шумському районі пішли шляхом створення навчально-виховних комплексів. Тепер у цьому районі 4 дитсадки і 2 школи-садки. Створення навчально-виховних комплексів – це, звичайно, вихід з цієї ситуації при нехватці бюджетних коштів. Тому що, фактично, коли ми відкриваємо новий садочок, у нас є по селах, громада каже, ми відремонтуємо приміщення, ми все зробимо, ви тільки відкрийте. Ми не йдемо на це. Чому не йдемо? Тому що, фактично, фінансування садочків новостворених, які були, вони йдуть за рахунок загальної суми, яка йде на освіту. Тому ми десь, я не знаю, я особисто дуже чекаю якогось нового закону про дошкільну освіту, де б чітко було прописано фінансування по-іншому. Створення навчально-виховного комплексу на базі Великодедеркальської загальноосвітньої школи – це означає закриття 2 початкових шкіл у сусідніх селах – Мізюринці і Радошівка. Були збори, збиралися люди із села за те, що хочуть закрити в Мізюринцях, в Радишівці початкові школи. Доставка, діти до школи добираються попутним транспортом, звісно, ми проти. Ми проти. Комплекс добре, тому що це добре, бо щось буде, комп'ютер буде, ігри, гуртки будуть. Але наші діти, ось таку дитину відправте в 7 годин ранку, це в 7:15 йде перший автобус, вони йдуть. Це в 6 годин підняти і до 3 годин. Витримає така дитинка чи ні? Писали звернення в район і нас поки що
нам дали спокій, а далі будемо бачити. Так, оптимізація мережі – це тільки за згодою територіальної громади, за наявності місць для працевлаштування вчителів, які працюють в школі, і за наявності умов підвезення організованого, безплатного дітей до іншого навчального закладу. До 1 вересня це питання мусить бути вирішено. А поки вирішують, з утворенням чи неутворенням навчально-виховного комплексу, у дитсадку Великих Дедеркал триває конкурс. В першу чергу ми набираємо тих діток, яких не взяли минулого року. Вони вже ніби рік постояли на черзі. Ну і дивимося, кому є необхідність в першу чергу, які батьки працюють.